Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги хочу зробити огляд на дві монети України. Перед нами 1 гривня 1996 року та 1 гривня 1995 року. Ці монети кожен з вас може мати в колекції, але кожен може не знати те, що вони є цінними. В сьогоднішньому відео хочу вказати, на що треба звертати увагу, щоб визначити монету, яка коштує дорого. Як визначати всі особливості цих монет, скільки існує різновидів та які характеристики має кожна з цих монет. Отже, розпочнемо. Сьогодні ми спочатку поговоримо про 1 гривню 1996 року, потім підійдемо до гривні 1995 року. Після перегляду цього відео, говорю вам кожному, що ви передивилися свої копілки, якщо у вас є монета номіналом 1 гривня, і перевірили. Ці монети я купую, тож після перегляду відео пропонуйте мені їх. Ціни вкажу в самому кінці. Отже, 1 гривня 1996 року. Монета по каталогу має три штампи монет. Що аверс, що реверс, саме ці дві сторони, вони цієї монети є однаковими. Різниця лише у гурті монети. Але чи є сенс визначати нам гривні 1996 року, який це наш штамп? Чи штамп 1 АБ1, чи штамп 1 АБ2, чи штамп 1 АБ3? Тут ніякої особливості я не бачу визначати цей штамп, адже ціна монети вона буде стандартною. Коли ви тримаєте в руках 1 гривня 1996 року, то знайте, що ціна такої монети складає від 70 до 90 гривень за один екземпляр. Ви запитаєте, а як же, коли я збираю колекцію цих монет? Якщо ви збираєте колекцію, треба відбирати дійсно три штампи. На аверс та реверс, як я вже сказав, ми уваги не звертаємо. Визначаємо згідно каталогу ІТК написи по гурту. Ми заміряємо відстань між літерою О до літерою Д. По каталогу там детально продемонстровано всі особливості, на що ми звертаємо увагу. Отже, що треба запам'ятати про 1 гривню 1996 року? Знайте, що ця монета коштує 80 гривень в середньому. Якщо стан банківський, ціна може бути в рази дорожча, але треба дивитися, чи є по ній якісь дефекти. З 1 гривні 1996 року, я думаю, ми розібралися, переходимо до найцікавішої монети. 1 гривня 1995 року. Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує дуже багато монет саме такого номіналу та року. І штампів приблизно десь від 8 до 10. Чому я говорю від 8 до 10? Тому що є монети, що були виготовлені з іншого металу. Стандартний метал 1 гривні що 96-го, що 95-го є латунь. Монети, що виготовлені із срібла, мідно-нікливого сплаву, ви їх в обігові не зустрінете. Тому треба орієнтуватися на дійсно реальні обігові монети, які ви можете знайти в себе в колекції. Що ж до гривні 1995 року? Є монети, яка коштує від 1200 гривень, а є такі, що коштують від 20 тисяч гривень. Проте, на що треба звернути увагу, зараз вам все розкажу. Коли ви тримаєте в руках 1 гривня 1995 року, то знайте, що мінімальна її ціна складає від 1200 до 1400 гривень. Все буде залежати від стану збереження даної монети. Проте є різновиди, які відрізняються своїми особливостями. Коли ми подивимось на кант монети, саме на це місце, то побачимо, що він є широким. Якщо ж ви знайдете в 1 гривні 1995 року аверс монети із кантом широким, що ж до реверсу, то він буде вузьким, удвічі меншим, або можете порівняти із 1 гривнею 2002-2001 року, зараз вам продемонструю, то знайте, що цінність такого екземпляру буде складати від 10 до 15 тисяч гривень. Отже, перша особливість гривні 1995 року – це вузький кант. Якщо ми покладемо ці дві монети, це буде явно нам видно. Потім по каталогу є монета, яка має гладкий гурт. Як ми бачимо, 1 гривня 1995 року має напис 1 гривня по гурту 1995. Монета, що матиме гладкий гурт, буде також цінною. Всі написи по ній повинні бути відсутні і полем повинно бути схоже на саме таке, як зараз вам демонструю. Що ж до особливостей ще інших монет? То 1 гривня 1995 року може зустрічатися і мати гурт гривня 1996 року, 94 або 92. Така монета буде найціннішою і буде складати ціна такого екземпляру на даний час від
20 тисяч гривень за одну монету. Але такі монети знайти доволі складно, адже в обіг вони практично не попадали і знаходяться у колекціях. Що треба запам'ятати, основне по 1 гривні 1995 року. Таку монету ми обов'язково відкладаємо. Цінність її складає від 1200 до 1400 гривень на даний час в звичайному обіговому стані. Якщо канти широкі, що по аверсу, що по реверсу. Якщо у вас залишилось питання по тому, як визначати цінність цих двох монет, задавайте. Якщо ви маєте такі монети і після перебору знайшли їх, пропонуйте на Viber та Telegram. Номер залишу у повідомленні або в описі під даним відео. На цьому буду закінчувати своє відео. Є питання? Залишайте.